Друзі, всім привіт з українського Харкова. Ми говоримо сьогодні із владикою Ігорем Ісіченком після служби Божої, яку владика правив. Владико, доброго дня. Добрий день. Дуже вам дякую, що знайшли цей час і можливість з нами поговорити. Я, знаєте, що хотів сказати? Ви сьогодні говорили про майбутнє. Ви говорили про те, що, власне, буде після війни, що буде після нашої перемоги. Зараз четвертий тиждень війни. Говорити про майбутнє дуже важко. Багато людей не знаходиться в цій. Як сьогодні говорити про це? Я думаю, що зараз дуже важливо вирватися із полону війни. Я це відчув дуже добре, бо моя квартира якраз на краю Харкова, біля військової частини, і тому для мене війна почалася власне в той момент, коли випали перші ракети, це було буквально за кількасот метрів від мого дому. І я знаю, що найстрашніше – це ізолювати себе, залишитися самому в квартирі. Важливо знайти в собі сили вийти на подвір'я, зрозуміти, що не кожна ракета влучає в тебе і в твій будинок. І ще важливіше – знайти людину, якій треба допомогти. Це обов'язково рятує під час війни від усіх стресів. Коли ти не сам, коли ти відчуваєш свою потрібність, тоді якось відсувається війна на другий план, вона стає твоїм тлом. Ну, для всіх вона, очевидно, що в Харкові стала таким тлом. Це важко, коли довкола падають бомби, ракети, коли руйнуються щодня будинки. Але важливо зуміти помічати основне. Героїзм людей, які витримують. Причому героїзм – це, звичайно, таке дуже гучне слово, патетичне, яке не пасує нашому сучасному дневі, але, знаєте, подвиг у християнському розумінні походить від слова «двигатися», «рухатися». Той, хто рухається. Подвижник – це той, хто рухається, не сидить на місці, а рухається. Так, ну, в сенсі духовному до Бога і водночас до свого ближнього. От саме запустити в собі цей рух і відкрити для себе майбутнє. Так, у нас багато жертв. На жаль, вони ще будуть. Але ми всі не повинні прирікати себе на роль жертви. Ми мусимо готуватися до ролі переможців, які вийдуть із цієї війни духовно сильнішими. Сильнішими, тому що ми будемо рельєфніше бачити правду і звільнимося від тих симулякрів, яким був наповнений довколишній світ, значною мірою з провини нас самих, коли ми затуляли очі на реалії світу довкола нас. Отже, саме це, мені здається, і є рятівним. Вийти із підвалу, не ховатися весь час, бути між людьми. Це дуже важливі слова, тому що справді я наскільки бачу, страх, якщо з'являється десь, то там, де людина ізольована. Так. Там, де вона не спілкується з кимось іншим, де вона замикається на собі або на цих інформаційних потоках, які йдуть, які справді лякають. Так. А знаєте, з іншого боку, от якраз не з іншого боку, а це скоріше підтвердження ваших слів. От ваша церква і в принципі церква сьогодні якраз є тим місцем, де люди об'єднуються, де люди приходять, щоб щось робити. Тут часто навіть не йдеться про дійсно дотримання якихось християнських звичаїв, хоча я бачу люди, які приходять щиро сюди. А дійсно людям дуже важливо триматися тут. І знову, як завжди, церква є це от місцем, де люди збираються, де люди одного підтримують. Ну, Сергій, от у вас є тут одне слово, з яким би я пополемізував. Давайте. Дотримується християнський звичай. Мені здається, що от якраз потрясіння цієї війни, воно для нас усіх, може меншою мірою навіть на Сході Європи, ніж на Заході Європи, потрібно для того, щоб ми відчули, що ж таке ці християнські звичаї. Чи ми їх розуміємо, чи ні? Мабуть так. Я просто, очевидно, бачите, тут не якраз точно говорю, так? Ні, тут не вас мова. Це проблема у такому самозасліпленні ліберальної цивілізації, я б сказав, навіть голосно. Мабуть так. Коли ми дозволили собі ототожнювати християнство із тим варварським якимось єретичним рухом, яким ми спостерігаємо зараз в Росії. Знаєте, кілька днів тому, я думаю, що ви за цим не стежите в інтернеті, але з'явилося спільний, навіть не заява, а такий документ авторитетних православних богословів, які характеризують ідеологію руського міра як єресь нового часу. Причому це богослови з різних країн. Є таке поняття у християнстві етнофілетизм. Від етнос, зрозуміло, філо – люблю. Любов до свого народу, не власне. Любов до народу, як така, вона завжди схвалюється церквою. Але коли на першому місці ставиться, власне, ось ці шовіністичні міркування. Коли церква інструменталізується. Коли вона стає знаряддям у політичних іграх. Коли, бачимо зараз цю жахливу ситуацію, коли лідери християнського світу, Папа Франциск, архієпископ Кентерберійський звертаються до московського патріарха із проханням вчинити одну річ, яку необхідно вчинити для християнина – засудити війну. Ну так, так.
Патріарх на кожній службі слухає блаженні миротворці, бо їхнє царство небесне. І він не зважується це зробити. І оце, мені здається, відділити ось цю імітацію віри від віри справжньої, і є дар війни для всіх нас. Ви знаєте, нам дуже якось жорстоко це звучить, і важко з цим формулюванням змиритися, але війна теж може дарувати щось. Дарувати глибше пізнання себе, своїх слабкостей, необхідності зовнішньої сили. Вона веде нас до правди, якими ми є самі. От знаєте, навіть цей перелік перших днів війни, він допомагав нам відчути, що ж у нас є таке, чого ми не помічали в звичайних умовах. І водночас знайти, де джерела слабкої сили, які ми можемо знайти. От ви сказали про людей у церкві. Я бачу це в обох наших парафіях у Харкові, і у Свято-Дмитрівській, і в Свято-Миколаївській на Салтівці, коли люди перелякані, вилазячи з підвалів, приходять до церкви, чоловіки, які ніколи до церкви не ходили. І включаються, вони носять якісь речі із фур, які приїхали із там, Львова, Яворова, Дрогобича або що. І вони вже через це оживають тут на очах. Вони не хочуть йти додому, чим ніхто не пропонує за це. Всі хочуть бути один з одним, спілкуватися. Навіть не просто так, так. Вони при церкві. І отут якраз і є той, може, момент, який людині допомагає відчути, в чому ж цей виклик церкви, виклик Христа, який до нас промовляє через церкву. Служіння ближнім. Я так розумію вас. Знаєте, ви сьогодні сказали таку річ, яка просто от вона дуже гостро і дуже сильно, дуже глибоко прозвучала про свободу як одну із чеснот християнина. Це те, що, мабуть, справді для українців сьогодні дуже важливо. Тобто це не просто війна за територію, не просто війна за будівлі, не просто війна за кордони, це дійсно війна за свободу. Ну, для українців, якщо тут говорити вже відверто, то це війна за виживання. Тому що коли агресор йде із відверто поставленою метою здійснити етнічні чистки, то тут нема про що говорити. Але якраз, власне, йдеться про ці цивілізаційні перспективи, які ми відкриваємо дуже повільно, обачно все в собі, і з якими йде до нас противник. Пізнайте правду, і правда зробить вас вільним, говорить Христос. І от, власне, цей зв'язок правди і свободи, він дуже добре проявляється в наших умовах. Бізнес-ідея, це дуже важливо, тому що, знаєте, зараз є якийсь такий потік запитів з Заходу, наприклад. Та? Люди намагаються щось допомогти, намагаються підтримати. Мені здається, то дуже часто немає цього розуміння. Це саме поєднання правди і свободи, про яке ви говорите. Мені здається, це страшенно важливо для пояснення того, що в нас тут відбувається. Так, я думаю, що це обов'язково. Знаєте, тут теж на Заході теж люди різні. Але перші дні, от перший тиждень у мене починався день і закінчився дзвониками від нашого прекрасного священника із Пітсбурга. Він син українського емігранта з Закарпаття. Батько його мріє, просто людина, робітник, мріє все життя асимілюватися, щоб забути про своє українське походження. Син абсолютно не володіє українською мовою, але він десь відкрив у собі потяг до традиції, він прийняв сан, очевидно, з того духовного світу. Мені складнувати, моєї англійської не вистачає говорити з американцями, але в усякому разі він навіть у кожному своєму слові дає відчути, що переживає колись о десь 9-й годині вечора, дзвонить мені і показує, як вони працюють у церкві, як вони збирають щось для нас. І думаю, що тут якраз і ключ не в національних, патріотичних почуттях, не в релігійних навіть, може, а в оцих, так сказати, надцерковних, макрорелігійних, євангельських почуттях, прагнення до свободи і розуміння людини, яка намагається захистити свободу людини і народу. Знаєте, що я хотів на сам кінець, можливо, сказати? Знаєте, це дуже дивно бачити, як сьогодні церква проявляє себе. Тобто, коли зустрічаєш капеланів серед військових, коли зустрічаєш людей, які приходять до церкви, коли бачиш, наскільки для людей це важливо, для тих людей, які, знаєте, до війни, можливо, не приходили до церкви, просто приходили повз, вони ніколи там не були, скажімо, атеїстами, умовно кажучи. Так? Але зрозуміло, наскільки гостро сьогодні все це відчувається. Ви бачите цю зміну? Ну, я б не сказав, що я також дуже гостро бачу цю зміну. Навпаки, я бачу часом людей, які підходять під церкву. От там дуже характерні картинки на Салтівці, коли люди збираються у чергу на морозі, бо вже 10 градусів мороз щонайменше, і стоять із 8 години до 12, щоб вистояти чергу, але в церкву не заходять все одно. Їх запрошують, зайдіть, подивіться. Я розумію, що вона максимально смутна. Ні, закінчу. Тобто тут
Є внутрішній бар'єр. Бар'єр, який необхідно подолати. Я знаю цей бар'єр по своїх батьках. От у мене ж батьки, обидва з традиційних родин, з робітничої батько, сільської мати, яких батьки були віруючими, але вони до церкви вони якось остерігалися. Вони несли в собі прекрасні християнські цінності, які виявляли в своєму житті, але переступити поріги для них було складно, але раптом я щось зроблю не так. Для людей старшого віку, тих, які виховані були в Радянському Союзі, це дуже важливо. І для нас зараз всіх важливо не штовхати їх, скажімо, і не відштовхувати, і не підштовхувати. Приймати їх такими, якими вони є, допомагати їм, виявляти до них такі добрі, братні відчуття земляків і формувати у них оце відчуття спільноти. Бо це теж поряд із свободою пов'язане з церквою. Знаєте, блаженної пам'яті владика Любомир Гузар мене колись захопив, крім всього іншого, одним епізодом. Він тільки поселився там у Княжичах під Києвом, і перше, що він зробив на Різдвяний святвечір, він до себе запросив усіх сусідів, які живуть один до одного, ніколи не зустрічалися там десь, на вулиці може віталися і не більше. От ви своїх сусідів всі знаєте. Я чесно скажу, що я знаю одну квартиру біля себе, інших я ледве знаю, хто там живе в обличчі і то. Не завжди. Ми втратили оце відчуття корпоративності, з якого виростають і інші національні, громадянські почуття і так далі. І от, власне, тут якраз я б сказав, що це повертає. Бо церква традиційно була центром парафії. Вона гуртувала довкола себе мешканців певного кварталу, там, району. Зараз до неї дуже важко заходять. Тут Дмитрівська церква – це взагалі унікально, коли біля церкви люди живуть у квартирах. Я заходив якось у магазинчик неподалік, і буквально через дорогу від церкви. І там люди не знали, що тут є церква, які працює. Може таке бути. От тут якраз теж ще один дар війни для нас, що вона розхитує оці бар'єри між людьми. Такі поділи, я навіть не знаю, як їх назвати, між особистісні, Міжквартирні. Міжквартирні, може, так. Люди один одного починають бачити. Так, допомагає нам побачити, бо як без сусіда? От у мене зараз одні сусіди на Львівщині чи в самому Львові, інші десь у Харкові теж переховуються. Я мусив виїхати, бо там наша північна Салтівка дуже вразлива. Але зараз ми передзвонюємося постійно і ми з'ясовуємо, як там вдома, що вже є якась група взаєморозуміння. Я думаю, що в таких ситуаціях, коли люди допомагають подивитися, чи не обікрали твою квартиру. Ну так, так. Так. Банальні речі, але вони... Зараз дуже типово спілкували. Так. Просто, знаєте, в мене ж максимально суб'єктивний погляд, для мене ваша церква і наша церква. Наша церква, наша громада завжди була не просто церквою, не просто місцем, куди приходиш на молитву, а місцем такого українського Харкова. З кінця 80-х, початку 90-х, тут завжди були люди, які виходили з церкви і яких ти міг побачити на мітингах, на якихось літературних вечорах, на концертах, на якихось політичних акціях. Так чи інакше це було осердя такого українського Харкова. І сьогодні це ідеальне осердя українського Харкова, просто цей український Харків, весь Харків став українським. Нема вже цього такого українського зерна, тому що все місто стало українське. Це так. Знаєте, для мене завжди було дуже важливим, щоб ось ця певна вибірковість, що парафіян не перетворила їх на певний клан, щось замкнене в собі. Не дозволила відсепаруватися від Харкова. Я завжди відчував себе частинкою, мені легше, бо я з Харківської області родом, тут виріс, тут вчився, тут працюю вже більше 40 років. І тому ці люди, якою б мовою не розмовляли, які б не були в них політичні погляди, це наші земляки. І найстрашніше – це будувати між собою бар'єр. От ми і вони. Я дбав про те, щоб у Дмитрівській церкві цього ніколи не було, і дуже добре, що зараз от теж ці люди із району, з інших, якось наближаються до церкви, розуміючи, що тут їх не вороги, тут їх не принижують, не ставлять себе іншими. Бо не відокремлюються. Не відокремлюються. Знаєте, у Харкові мені завжди було неприємно, коли людина починає говорити українською мовою з викликом. Коли ще на початку 90-х років їде в автобусі якийсь п'яний, там демонстративно змушує касира говорити з ним по-українську, і ти вже сам намагаєшся говорити по-російську, щоб тебе не пізнали, що ти такий самий, як він.
Звичайно, це так смішно виглядає, але це дуже деструктивний момент. Дати себе відчути, це якраз використав Путін зараз, намагався використати. Відокремити нас, зробити, що українці – це така політична партія, ніби нацисти, а всі інші – це наші русські. Їх захищати. Так, їх захищати треба. Цього йому не вдалося, на щастя. Ну, з різних причин, зараз не нам в короткій розмові це аналізувати, це буде аналізуватися, думаю, ще багато років. Але, в усякому разі, нам тут використати цей момент для того, щоб відчути себе разом, в одних умовах, коли ми зобов'язані допомагати один одному. І чути, що церква – це якраз той осередок, який не просто навчає, а гуртує довкола себе у розмові з Богом. Бо його потреба відчувається зараз, як ніколи, мабуть, не відчувалася. Я багато разів для про себе і іншим повторюю в ці часи приказку польською, вона трішки інакше звучить, про те, що людина стріляє, Бог кулі носить. От, власне, це пам'ятати і це дається зараз зрозуміти.